Вітаю на часі «Тема дня». Сьогодні обговоримо проблеми Івачівського водосховища. Гості студії. Начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації пан Орест Сінгалевич та Ярослав Євчарук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Тернопільської області. Вітаю вас у студії. Щоб нашим глядачам була зрозуміла проблематика, спочатку подивимося сюжет, а потім продовжимо розмову. Горішнє Івачівське водосховище займає територію у 315 гектарів, розташоване на території Тернопільського і Зборівського районів. Створено у 1937 році польською владою як оборонний об'єкт на річці Серед. До реєстру екологічних об'єктів входить як гідрологічний заказник загальнодержавного значення «Серецький». На території водосховища на початку 80-х років минулого століття пробурили і ввели в експлуатацію 16 артезіанських свердловин, які утворюють із водосховищем єдину гідрологічну систему і забезпечують питною водою 80% населення Тернополя. З часом через господарську діяльність людей водосховище замулилося, рівень води знизився, нині його середня глибина 1 метр. Наразі основна проблема водосховища – давно не ремонтована дамба і плавуни, які утворилися внаслідок віднесених течією з гори водозабору водоростей, що вкоренилися і розростаються. Якщо колись заростання йшло у верхів'ї водосховища, то сьогодні спостерігається, вже, як бачите, уздовж греблі, за рахунок того, що рослинність водоболотна, так звані пливуни, прибило сюди, вони, скажімо так, коріннями вчепилися до дна і вже заростання звідси йде. Ну, якщо не втручатися, то не виключено, що протягом 5 років з водосховища залишиться болото. Ще одна проблема водосховища. Наразі воно не перебуває ані в державній, ані у приватній власності, ані в користуванні. Тому, хто візьме на себе мільйонні витрати на його розчищення, ремонт дамби, а за підрахунками 5-річної давності вартість робіт складає 500 мільйонів гривень, наразі невідомо. Хоча надія на порятунок водосховища все-таки є. Нині регіональний офіс водних ресурсів Тернопільської області вніс зміни і доповнення до прийнятої у 2012 році на період до 2021 року програми розвитку водного господарства області, якими передбачені заходи з оздоровлення Івачівського водосховища. Якщо проект змін до програми винесуть на розгляд найближчої сесії обласної ради і депутати за нього проголосують, то ситуацію можна врятувати. Після того, як буде ця програма прийнята на сесії обласної ради, підтримка Державного агентства водних ресурсів, фінансування з державного бюджету і місцевих бюджетів, тоді можливо виконати всі природоохоронні заходи по очистці горішнього Івачівського водосховища для того, щоб його привести в належний вид. Отож, як бачимо, проблема Івачівського водосховища існує вже не один рік. Чи можна стверджувати, що наразі вона вже є критичною? Пане Орест. Власне, оці негативні процеси на Горішньо-Івачівському водосховищі наростали практично в геометричній прогресії. І дійсно, на сьогоднішній день можна казати, що як для екологічної системи водосховища, так і для технічного об'єкта виникли кризові явища, і їх потрібно оці всі проблеми в найближчий час розв'язувати і досить швидко, і досить ефективно. Які чинники найбільше впливають на погіршення ситуації сьогодні? В першу чергу слід врахувати, що це є екологічна система техногенного походження, тобто створена людськими руками. І, власне, у всіх таких екосистем є проблеми подібного характеру. Йдуть явища, які не зовсім відповідають, скажімо, законам природи. І тому маємо сьогодні таку ситуацію з водосховищем. В першу чергу, що спричинило такий стан? Впродовж десятків років в верхів'ї розорвалися крутосхили. Зрозуміло, що родючий шар ґрунту потрапляв і в річку, і в водосховище, замулювалося водосховище. Крім цього, це все спричинило ріст вищої болотної рослинності. Це, скажімо так, в плані екологічному. А в плані технічному, те, що з 60-х років
в водосховище немає користувача. Скажімо, та ж там гребля і шлюзи. Вони нібито і у власності є на сьогоднішній день однієї з приватних фірм, але не ремонтуються, не доглядаються, що створює небезпеку техногенного характеру. З 37-го року водосховище, тобто вже 81-й рік йому пішов. Так. І от за ті всі роки, тобто ніхто його не чистив, не ремонтував, не доглядав, чи працівники водного господарства, пан Ярослав, якимось певним чином десь втручалися в так, втручалися в дані процеси, щоб вирішити проблему, тому що плавуни вони почали утворюватися раніше, тому за дорученням обласної влади, обласне управління водних ресурсів проводило очистку території біля греблі від плавунів. Були то виділені... Коли ви проводили цю очистку? Ми проводили вже протягом 10 років. Ці роботи проводили. Виділяли з кошти з резервного фонду обласної державної адміністрації, Тернопільської і районної державної адміністрації, міста Тернополя виділяли з кошти. Ми ставили землерийну техніку, ескаватор, автотранспорт і проводили очистку від плавунів для того, щоб попередити надзвичайну ситуацію на горішній вадці. А коли востаннє це робилося? Років 3 тому назад. А оці 3 роки зараз чому не робилося? Не було коштів чи якісь інші причини? Зараз, після того, як гідротехнічні споруди були передані у власність, приватну власність Захід Гідроенерго, для них були виготовлені правила експлуатації, і це було їхнє зобов'язання виконувати ці роботи. Ну, на жаль, вони не виконували ці роботи, тому... А що це за така структура Захід Гідроенерго? Це вона коли створена? Вони викупили інтеркорсу гідроелектростанції. Для того, щоб правильно функціонувала гідроелектростанція, вони мають здійснювати комплекс, тому що і гребля, і шлюзи знаходяться в їхній приватній власності. І в правилах експлуатації запишемо, що ця організація зобов'язується виконувати доглядові роботи. Пане Ярославе, тоді, коли була створена програма у 2012 році до 2021 року по збереженню водних ресурсів, чи в цій програмі ще тоді згадувалося це водосховище? Чи, власне, тільки от зараз виникла така проблема і вже ці доповнення, які ви, які ваша організація робила і подала на розгляд обласної державної адміністрації? Обласні програми розробляються відповідно до методичних рекомендацій, затверджених головою обласної державної адміністрації. В цілому проблема, ми знали про цю проблему, але вона була узагальна в комплексі з іншими роботами, природоохоронними, водоохоронними, здійснюються ці роботи. В зв'язку з тим, що вже настає такий критичний момент, значить, було видано доручення голови обласної державної адміністрації, ми зробили зміни і доповнення до цієї програми і конкретизували, які заходи необхідно здійснити на горішній Вачському досховищі. То які ж заходи? Перше – це вирішити питання по землі, бо 315 гектарів, і ми дали пропозицію обласній державній адміністрації, що ми готові взяти в постійне користування горішнє Івачівське водосховище. Ну, для цього необхідно погодження Державного агентства водних ресурсів, потім необхідно виготовити проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисну. Після виготовлення проєктно-кошторисної документації необхідно закупити відповідну техніку для проведення робіт, земснаряд, екскаватори, бульдозери, автотранспорт, і вирішити ці всі питання технічно. Ну, от три роки тому, коли ви чистили дно, то ви мали ще цю техніку зараз? Ми її зараз її маємо. Але потрібна ще якась додаткова? Так, для ефективного необхідно придбання земснаряду, і керівництво області це розуміє, вони йдуть нам. Скільки коштує земснаряд приблизно? До півтора мільйона. Півтора мільйона гривень коштує земснаряд. І після необхідних вирішення питань по землі, по виготовленню проєктно-кошторисної документації, необхідно буде здійснити підготовчі роботи і виконати ці. Наскільки це займе часу, от, за вашими підрахунками? Ну, воно інтенсивно. Значить, на протязі місяця ми вже підготовили зміни і доповнення до програми. Позавчора голова обласної державної адміністрації підписав розпорядження. Вчора ми підготовили документи для передачі на розгляд сесії обласної ради. Тобто ми все працюємо в оперативному порядку. Ну, тобто скільки? Рік? Менше? Ну, коли, власне, вже оці вся паперова тяганина закінчиться, скільки на це треба часу? Потім вже до того періоду, коли, власне, почнете щось робити? Ну, як буде прийнято рішення стосовно землі, виготовлення проєктно-кошторисної документації, необхідно створити службу, ці всі питання
якщо воно буде прийнято, я думаю, до року часу підготовчої роботи і паралельно роботи і проєктні, і підготовчі роботи для очистки водосховища. Поки немає оцих всіх дозволів і проєктної документації, ви можете там щось зробити? Це об'єкт природозаповідного фонду, і без відповідних дозволів і погоджень там проводити не роботи не можна. Крім виконання аварійних робіт, власне, так, як оце ж проводилося, що Ярослав Данилович сказав, для зняття рослинності з шлюзів і так далі, ці роботи можна виконувати і без проєктів, і все. Ну, але такі роботи є малоефективними, бо вони є мають тимчасовий характер. Сьогодні зняли напругу, вона знову виникає, скажімо, через 2-3 місяці і знову. Тобто в такому алгоритмі, як до цього працювалося, можна працювати. Ви сказали, що є в запасі, в екологів, скажімо, в Івачівського водосховища в запасі 5 років, інакше це буде болото. Так. Але ж 80% тернополян п'ють воду з цього водосховища. Наскільки воно вже нині обміліло і чи якось впливає це на якість води? Поки що на дебіту підземних горизонтів і свердловин воно не відбивається, але прогнози такі мають місце. І... Тобто це якось пов'язано? Чим мілішим буде водосховище, тим... Тим погіршується поповнення підземних горизонтів за рахунок інфільтрації поверхневих вод. Тобто порушується баланс, відбір йде, а поповнення підземних горизонтів, хоча там інші механізми ще діють, але все ж таки водосховище саме є серйозним стабілізатором у гідрологічному режимі в умовах відбору значної кількості води для потреб міста. Свій час не бурили ці свердловини, наша структура бурила, там пробурено 16 свердловин, дебіт їх складає від 200 до 300 метрів кубічних в годину. І ці свердловини, вони гідравлічно зв'язані з водосховищем. Є вода в водосховищі, є вода в свердловині. Я прогнозую ще одну річ. Телеглядачі дивляться на нас і подумають, а чого ж ви десятки років говорите про одне і це? І нічого не робили, а тепер вже спохватилися. Знаєте, в умовах бюджетного дефіциту, коли треба думати, в яку сторону спрямувати фінансовий ресурс, ще потрібно велике розуміння самої проблеми. Угу. Я думаю, як Тернопіль залишиться без води, то це тоді вже буде так, проблема. Так, але то вже пізно. І, власне, я вважаю, що сьогодні в керівництві області є розуміння цієї проблеми. І цілком недавно на засіданні колегії обласної адміністрації розглядалося питання стосовно горішнього Івачівського. І що вирішили? І прийнято доручення голови. Дорученням голови, власне, передбачено подальші кроки, які вже здійснені. Це коригування програми водного господарства, це передача користування горішнього Івачівського водосховища, ну, в принципі, і благоустрій, тобто ремонт доріг навколо нього, тобто цілий комплекс робіт передбачено. І ще одне, я хотів би сьогодні принагідно зауважити, що маємо дуже активну позицію громадської ради при обласній державній адміністрації, яка в значній мірі і стимулює... Трохи так, стимулює цей процес. Цей процес стимулює. І прискорює певним чином. А от яка наразі якість води? Десь хтось перевіряє, як казалось? Так, вода постійно... Якість води в артсвердловинах і поверхневої води постійно в плані екологічного моніторингу оцінюється. З одного боку, органами Держпродспоживслужби, сам водоканал, як водокористувач, проводить постійно аналіз. Підземні водні горизонти забезпечують поки що нас чистою водою. Тобто, в даному плані ніяких проблем немає. Ну, трошки твердість зависока, але це природне явище. А по поверхневих водах здійснює моніторинг управління водних ресурсів. Також, в принципі, в Івачеві чиста вода. Чиста вода, тільки її стає щораз менше, бо замулюється ота чаша, в якій вода утримується. Я хочу тільки доповнити, що на річці серед є каскад ставків і водосховищ. Вище по течії розташовані в районі селища міського типу Залісці 5 водосховищ,
вище по течії, нижче Вертелці два водосховища, Каскад Ставків, Горішнє Івачівське водосховище, нижче розташоване Тернопільське водосховище, ще нижче Скородинське і Касперське. Це є Каскад Ставків і водосховищ, і необхідно в комплексі розглядати. Тобто вони якось пов'язані між собою і певним чином впливають і на Івачівське водосховище. Звичайно, так. Ну, ключове для області стратегічне – це Горішнє Івачівське водосховище, тому що водопостачання обласного центру міста Тернопіль. Власне, в трьох аспектах можна розглядати водосховище. Перше – як акумулятор води. Друге – як дуже важлива екологічна система для регулювання екологічного стану взагалі в басейні. І третє – технічний об'єкт, стан якого надзвичайно впливає на нижчі об'єкти подібні. Перше – Тернопільське водосховище і далі, бо від безпеки експлуатації гідротехнічних споруд водосховища залежить ситуація нижче по течії. Ну, що говорить про те, що дамба, скажімо, руйнується, від чого вона руйнується і що можна, хто буде ремонтувати дамбу? Значить, і в правилах експлуатації, які нами затверджені, підприємство «Захід Гідроенерго», там є зобов'язання цього підприємства. І правила експлуатації, це є відповідно в статті 77-78 Водного кодексу. Ви якось написано. Комунікуєте з цим підприємством? Комунікуємо. Є, проводиться обласна комісія з надзвичайної ситуації, запрошується цих представників, пишуться офіційні документи. Де їхній офіс знаходиться? У Луцьку. У Луцьку. Ну, на жаль, вони не виконують ці свої зобов'язання, тому, я думаю, ведуться переговори і буде прийняте конкретне рішення. Чи в них залишиться в приватній власності, чи буде прийняте інше рішення. Необхідність проведення ремонтних робіт необхідно. Попередній власник греблі і шлюзів вже відмовлявся. А хто був попереднім власником? Інтеркорс, підприємство Тернопільське. Він вже відмовлявся від права власності на ці об'єкти, зрозумівши, яка відповідальність лежить на власнику і скільки коштів на ремонт і на капітальний ремонт треба втрачати. Але тепер інший власник поки що, очевидно, для себе не оцінив серйозності всієї ситуації і не робить якихось активних рухів. Ну, власник у Луцьку, а ми у Тернополі, тут дамба. Ну, але в Луцьку не в Луцьку. Якщо, боронь Боже, якась станеться техногенна подія, то власник буде нести не тільки матеріальну. Ну, що може статися, якщо, не дай Бог, дамба зруйнується? Що станеться? Значить, в момент піде поповнення вниз біля Чистилова плотечі, піде вода? Так. Тобто затопиться територія? Долини цієї заболоченої долини, це, до речі, теж заповідні території. А далі існує принцип доміно по греблях. Значить, там об'єм води більше 3 мільйонів кубів, якщо середня глибина на. Отже, наше завдання всіх – попередити. Попередити це все, і навіть, щоб в якомусь кошмарному сні. Тобто буде екологічна така не тільки, катастрофа? Не тільки екологічна. Не тільки екологічна. Техногенна? Техногенна. Техногенна катастрофа. Ну, будемо сподіватися, що до того не дійде, що всі люди, які відповідальні за ці роботи, якось звернуть увагу і вживуть певних заходів. І ще от таке. На найближчу сесію планують винести це питання так, щоб депутати проголосували. Якась десь вже обговорювалися ці питання, які сподівання є? Ну, може таке статися, що депутати, скажімо... Так, є розуміння депутатського корпусу, є розуміння керівництва обласної державної адміністрації, розуміння керівництва обласної влади. Ми маємо надію, що буде позитивне рішення, і ми приступимо до конкретних кроків. Першим кроком буде розгляд на постійній комісії екологічної обласної ради цього проєкту. Я комунікую постійно з депутатами, які є членами цієї комісії, знаю їхню позицію, їхні розуміння таких проблем і сподіваюся, що перший крок успішно пройде, а за ним, очевидно, другий. Хотілося б єдине, щоб оперативно це приймалося, бо у нас, як правило, ну так, дуже якийсь чомусь дуже довгий переходить шлях, як правило, від паперів, від програм до впровадження, до втілення вже конкретної роботи. Так. Ну і на стадії проєктування також дуже тяжкий шлях буде, оскільки треба буде проводити оцінку впливу на довкілля цього проєкту, а далі сам проєкт має пройти ряд експертиз, а пізніше дозвільні документи на виконання робіт. Тобто багато треба буде пройти, але я думаю, при
належному розумінні всіх служб, які причетні до того, можна буде пришвидшити процес. І ще одне таке цікаве запитання, як на мене, це все-таки водозабір, так? Та звідти йде вода. Я знаю, що водосховища в інших регіонах, вони є як охоронна зона. А на нашому Івачівському водосховищі там і дачі, і будиночки, і йдуть, і хто куди хоче, і ловлять рибу, і відпочивають. От в цьому плані. Якщо поверхневі водозабори, то, власне, є режим суворої охорони. Це не поверхневий, це підземний, і в нас охороняються тільки об'єкти безпосередньо водозабору, свердловини, насосні станції і так далі. Є зони санітарної охорони артезіанських свердловин, відведені земельні ділянки і водоканал. Тобто наразі в нас доброї якості чиста питна вода, яка йде з цього водосховища. Якщо навіть є в когось претензії до якості води, то слід зрозуміти, що в нас може бути просто повторне забруднення. Береться чиста вода, а десь по дорозі з Івачева. Так, по дорозі з Івачева до кранів споживачів ще довго дуже дорога. Якісь комунікації неналежні в місті самому, таке може бути. Але, власне, до Тернополя на станцію третього підйому потрапляє ідеально чиста вода. Ну, от так. Хочу підсумувати все-таки, наскільки ситуація, от ми сьогодні проговорили всі, скажімо, аспекти, що може бути, якщо не буде звернена відповідна увага на ці проблеми Івачівського водосховища. Наскільки все-таки ви оцінюєте серйозні ситуації? Тобто, бити на сполох треба вже, чи отак можна ще, як наші чиновники можуть трошки почекати, може щось є важливіше. Тобто, наскільки це вже необхідно? Вже і сьогодні? Вже і сьогодні. Вже і сьогодні. Вже і сьогодні. Вже і сьогодні. Ви повірте, голова громадської ради, професор Федорейко, телефонує мені практично через день стосовно проблеми Івачева, і ми постійно консультуємося. Голова обласної адміністрації на кожній зустрічі питається і про Малашівці, про стан сміттєзвалища і про Горішнє Івачівське водосховище. Це на порядку денному номер один. Але я є оптиміст. Якщо все це буде вирішуватися таким чином, як зараз вирішується, проблема буде знята з порядку денного. Що ж, сподіваємося, що так і буде. І наші народні обранці, депутати обласної ради приймуть свої рішення, проголосують за доповнення до цієї програми. І, власне, проблема вже зрушиться з місця. Сподіваємося на це. Сподіваємося, що так і буде. Я вам дякую за те, що прийшли на програму. Нагадаю глядачам, що сьогодні в студії були начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Орест Сінгалевич та заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Тернопільської області Ярослав Вівчарук. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.